Туман, сильний вітер, хуртовина. Для рятувальників не існує поганої погоди. Якщо хтось травмувався чи заблукав, вони збирають своє спорядження і вирушають в гори. В останні дні погода в горах не надто сприяє для мандрівок. Однак туристи, нерідко нехтуючи порадами рятувальників, вирушають на відпочинок до того ж самостійно. Цього тиждень тому майже 2,5 доби тривали пошуки львів'янина, який йшов маршрутом до гори Піван-Марморозький. І вже 20 січня на горі Гимба заблукав сноубордист. Попри сильний туман, він поїхав кататись на саму вершину. Сьогодні досить погана погода, але незважаючи на це, сноубордисти і фрірайдери піднімаються вгору, незважаючи на наші поради. Вже близько 2 години дня рятувальники отримали дзвінок від заблукалого киянина. Через погану видимість він втратив орієнтири і не міг самостійно знайти дорогу назад. У сильному тумані видимість нульова, мінусова, не нульова. Зовсім нічого не видно. Людина робить один круг, 180 градусів, вона вже в другу сторону спускається. Тобто, якщо вона не знає гори, то є, вона в будь-яку сторону може спуститись. Тільки що дзвоночок поступив, ми почули від людини, що вона заблукала, не в ту сторону спустилася. Якщо людина спустилась біля річки, їй потрібно, щоб вона вниз і спускалася за річкою, тому що річка завжди приведе людину у село. Кожні 20 хвилин рятувальники у телефонному режимі давали заблукалому туристу поради, як і куди рухатись, допоки він був на зв'язку. Ми хочемо дізнатись, пройшло 20 хвилин, як у вас там, що і куди ви спускаєтесь. Так, він спускається біля річки, річкою йде лісом самий низ. На пошуки 35-річного сноубордиста вирушили 10 людей особового складу та залучили 3 одиниці техніки. Як і передбачили рятувальники, турист спустився до села Березники, однак про всяк випадок обстежували і інший маршрут. Уже одразу в даний район було направлено рятувальників 2 гірських пошуково-рятувальних відділів. Було створено 2 пошукові групи, одна з яких обстежувала місцевість біля гірську місцевість біля села Іски Міжгірського району. Інші ж, з урахуванням того і багаторічного досвіду, врахували моменти, що туристи, які губляться в горах, вони зазвичай рухаються в напрямку села Березники Свалявського району. Отже, інша пошукова група якраз власне виїхала в район даного населеного пункту. Медична допомога туристу не знадобилась, цього разу все обійшлося. Однак рятувальники не припиняють застерігати, зважати на погоду, вирушаючи у мандрівку в гори.